Відомо, що серед 9 затриманих 1 грудня на Банковій є лубенець Геннадій Черевко. Як і в інших регіонах, у нашому місті відбувся мітинг небайдужих лубенців у підтримку земляка та інших заарештованих. Близько сотні громадських активістів вимагали звільнення пана Геннадія, підписавшись у цьому до міського голови Олександра Грицаєнка та Лубенської міжрайонної прокуратури. До присутніх на мирну акцію у підтримку лубенця вийшов Олександр Грицаєнко. Він повідомив, що знайомий з родиною заарештованого і підтримує зв'язок з його дружиною, вчителькою однієї зі шкіл міста. Міський голова згодився подати клопотання до суду та підписати його особисто. Він закликав також усю активну громаду Полтавської області підтримати Геннадія Черевка. Це повинно бути йти через суд, якщо це так. І людина повинна бути на свободі біля сім'ї і захищати, і мати можливість захищатися, а тим паче, якщо таке є побиття, то спочатку, мабуть, і вилікуватися. Свою підтримку висловила також член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів Наталія Баклай, друзі, співробітники, члени громадських організацій, зокрема Чорнобильської. Тож є надія, що найближчим часом дворічний син Богданчик, донечка Ліна та дружина Наталія радітимуть зустрічі з Геннадієм і забудуть все це як страшний сон. Анастасія Ляшенко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».